Албанія перебере на себе головування в Організації з безпеки та співробітництва в Європі в 2020 році. Про це повідомив міністр закордонних справ Італії, чинний голова ОБСЄ Енцо Моаверо Міланезі після 25-го засідання Ради міністрів. За його словами, така довіра надана Албанії є певною мірою визнанням спроможностей країни. Він також побажав успіху у словацькому головуванні в ОБСЄ, яке настане вже 2019 році. Розлогіше про світові події дивіться просто зараз на «Правда». Тут. У Нью-Йорку з приміщення будівлі Time Warner, в якій розташована редакція CNN, довелося евакуювати людей через повідомлення про бомбу. Зазначається, що невідомий зателефонував у компанію і повідомив, що у будівлі закладені 5 вибухових пристроїв. Як зазначив телеканал CNN, поліція і рятувальники за підсумками перевірки в будівлі нічого підозрілого не виявили. Пізніше усі співробітники компанії, офіси яких розташовані у Time Warner Center, змогли повернутися до роботи. За даними місцевої поліції, у результаті інциденту ніхто не постраждав. Наразі правоохоронні органи США з'ясовують, звідки надійшов дзвінок із погрозами. Канцлер Німеччини Ангела Меркель офіційно залишила посаду лідера партії Християнсько-демократичний союз. Вона займала цю посаду упродовж 18 років. На з'їзді партії вона подякувала однопартійцям за роботу і вимовила прощальну промову. «Сьогодні я хочу попрощатися зі своїми співробітниками в ХДС у центрі фонду Конрада Аденаура та сказати спасибі за роботу, працьовитість, ідеї, критику. Це були незабутні 20 років», – звернулася політик. Президент Чехії Мілош Земан заявив, що контррозвідувальна служба країни БІС у своєму щорічному звіті не надала доказів присутності російських або ж китайських шпигунів в Україні. У доповіді вказано, що дві окремі атаки на Міністерство закордонних справ Чехії минулого року частково були роботою хакерської групи APT-28, що пов'язана з російським урядом. Звіт попередив про те, що Росія продовжує використовувати незаконних розвідників, які, зокрема, діють на дипломатичній основі. Також у ньому йдеться про те, що росіяни намагаються за допомогою підставних осіб отримати доступ до державних замовлень стратегічного значення Чехії і здійснюють економічне шпигунство. Земан зазначив, що він читав не публічну частину цих звітів, але не побачив конкретних доказів. Потужні дощі призвели до повеней на півдні американського штату Каліфорнія. Обов'язкову евакуацію було оголошено для округів Оранж і Ріверсайд. В інших округах для жителів обов'язкову евакуацію замінили на рекомендацію покинути свої будинки. Рятувальники кажуть, що небезпека зберігається, тому людей закликають бути обережними. Через повінь на Тихоокеанському шосе в районі Малібу стався сув. У цій місцевості в минулому місяці лісові пожежі знищили сотні будинків. У Лос-Анджелесі і його околицях за день випала така кількість дощу, що в два рази перевищує попередній рекорд, встановлений у 1997 році. У той же час на автомагістралі І-5 між Лос-Анджелесом і долиною Сан-Хоакін випав інтенсивний сніг, через що дорогу закрили. Водіям рекомендують бути обережними під час руху гірськими перевалами, де прогнозують до майже 2 метрів снігу. У південній Індії померла одна з найстаріших відеоблогерок – 107-річна Мастанамма. Жінка вела свій кулінарний ютуб-канал. На знятих відео вона готувала страви місцевої кухні в маленькому індійському селі. Зазвичай вона чистила овочі нігтями, а подавала їжу на банановому листі. На її ютуб-каналі Country Foods було понад 1 мільйон підписників, а запустити його у 2016 році жінці допоміг онук. Жінка любила готувати рибу і могла її самотужки впіймати у річці. У мережі її називали бабусею з беззубою посмішкою, а також знали за стравою курка у кавуні. Серед найвідоміших також були карі з баклажанів і гостре рибне карі.